Привіт, моя рибка Золотуся. Да, Золотуся. Ветеринаром пані Олена працює понад 10 років. Зараз приймає хвостатих пацієнтів у власній клініці. З початком Великої війни працювати стало складніше, каже підприємиця. Змінилися люди, багато хто повиїжджав за кордон, багато хто приїхав з окупованих територій, багато тварин привозять з пораненнями, з Бахмуту, в тяжких станах. Щоб більш якісно допомагати пухнастикам, Олена вирішила розширити кількість послуг у ветклініці. Для цього взяла участь у державній програмі «Власна справа». На розвиток бізнесу отримала 250 тисяч гривень. Усі гроші витратила на ветеринарне обладнання та товари для зоомагазину. Олена каже, якби не грант, довелось би брати кредит. Кредити треба виплачувати, і це знову такі відсотки, зараз ніхто не дає безвідсотковиці. Тому прийшлось би так, це було б складніше набагато, і морально, і фізично. Тож програма стала їй у нагоді. Мені здається, вона крайне необхідна, просто як для людини, яка робить справу свою, так і для людей, які потім працевлаштовуються і мають також робоче місце. Чверть мільйона гривень на власну справу вже отримав і Сергій. Через війну йому довелось залишити рідне місто, будинок та бізнес. У Запоріжжі чоловік вирішив почати усе спочатку і відкрив ресторан. Грантові гроші витратив на кухонне обладнання. У нас був бізнес-план, ми зразу це було прописано в бізнес-плані, тобто я мав уявлення, що мені треба для роботи ресторану повноцінного. За умовами гранту людина може отримати гроші на розвиток або відкриття власного бізнесу. Для цього потрібно через Дію подати заявку, представити бізнес-план та пройти бесіду в центрі зайнятості. На Запоріжжі фінансову допомогу для власної справи отримали вже 88 учасників програми. Гранти трьох видів, найбільше 250 тисяч, 150 і 50. Для двох грантів є одна умова, щоб їх отримати. Якщо 250 тисяч, треба створити два робочих місця, і вони не можуть бути ліквідовані на протязі трьох років. Якщо 150 тисяч – одне робоче місце. Таким чином вдалося забезпечити роботою 120 людей. В планах працевлаштувати ще майже стільки. У центрі зайнятості пояснюють, якщо учасник не виконав всі умови програми, йому доведеться повернути кошти. Ми на протязі певного періоду супроводжуємо цю людину. Ми про неї не забуваємо, вона знаходиться в колі нашого огляду. І ми з нею постійно спілкуємося, через якийсь час перевіряємо, як ці умови виконані. Гроші, видані на власну справу, згодом мають повернутися до бюджету за рахунок податків, що сплачують підприємці. Відмовляють у гранті тим, хто не пройшов перевірку у банку або має помилки у бізнес-плані. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».